Минулого року, при кінці року, відбулася 17-та з черги конференція українських пластових організацій. І сьогодні довідимося, як пластуни будуть святкувати 100-річчя пласту в Україні. П'ятиденна конференція українських пластових організацій завершилась почесним бенкетом при співучасті начального пластуна-науковця Любомира Романківа та традиційного пластового гумору, якого з канадської амбасади в Києві приніс ведучий Роман Ващук. Постарайтеся довідатися протягом цієї вечері, потім ми зробимо звіт, хто має найстарший однострій при вашому столі, в якій ще обміщиться, а хто має найсвіжіший і найновіший. Професор Юрій Деревич зачитав привіт від Світового конгресу українців, відчислюючи присутнім тих пластунів, які грали провідні ролі у цій найвищій українській громадській надбудові. Хочу теж пригадати вам, що пласт дуже багато вклав у розбудову і працю Світового конгресу українців. Перший президент, отець доктор Кушнір, був членом пласту. Почесним, щоправда, бо він вже був прийнятий, потім він був в Канаді ще до першої війни. Треба і згадати пізніше пластуна сеньора Миколу Павлюка, який очолював цю організацію. Пластун сеньор Ярослав Соколик був генеральним секретарем Світового конгресу, і теж пластун сеньор Петро Саварин був президентом Світового конгресу українців. Так що це є гарний приклад для молодшого покоління теж активізуватися в нашій громадській найвищій установі. Пластунів з цілого світу привітав до Канади президент Конгресу українців Канади Павло Грод. Тисячі молодих людей перейшли через ваші ряди і виховані у патріотичному дусі. Займали високі посади не тільки в українському громадському житті, а й той же в загальному суспільстві. Гарне слово признання за участь у помаранчевій революції склав пластунам колишній голова Центральної виборчої комісії України Ярослав Давидович. Всім пластунам, всім представникам канадської громади, які брали участь 5 років тому у спостереженні за виборами в Україні. Всі ми пам'ятаємо, які це були складні, надзвичайно складні дні. Непроста була ситуація в нашій державі, але, як бачимо, демократія в Україні перемогла. І в цьому є значна заслуга вас, навіть присутніх у цьому залі. Сьогодні я особисто схиляю свою голову перед вами, сивочолі ветерани цієї організації, надзвичайно важливої у розвитку державотворчості України, ті, які сьогодні присутні в цьому залі, ті, яких сьогодні вже немає з нами, які надзвичайно багато зробили для України, для того, щоб була вона незалежною державою. Начальний пластун Любомир Романків був в доброму настрої з приводу успішно проведеної конференції. Гратулюємо за вибір знову. А друге, якби ви могли нам сказати, які ваші враження із цього купо і взагалі підготовки до України? Дуже дякую. Я маю дуже приємне враження з купо. Ми обговорюємо дуже важливі справи. Ми обговорюємо святкування 100-ліття пласту, яке почнеться в 2011 році, закінчиться в 2012 році. Пласт був заснований 1911 року, а перша присяга була зложена 2012 року. Так що перші святкування будуть по краям, а наступні святкування 2012 року будуть в Україні, з'їзд усіх пластунів з цілого світу. Так що обговорюємо питання, як це відповідно відсвяткувати, що може зробити юнацтво, старше пластунство і який вклад може дати сеньори, які дотепер вкладали великий вклад у громаду, як можна відзеркалити це, що вони дали в громаду до сьогодні. Оце великий вклад праці, дехто 60-70 років життя посвятив для пласту.
Так що я вважаю, що ми маємо важливі завдання перед нами в наступних 2 роках, і ми з нього вив'яжемося як слід, бо є дійсно молоді люди, які прийшли тепер до праці, які є готові працювати, закотити рукави і працювати, відсвяткувати це, що зачинали їх прадіди і діди. На п'ятиденну конференцію українських пластових організацій прибули пластуни з різних частин світу. В нас організація не є дуже велика, маємо малу пластову родину, тільки один осередок пластунів в Буенос-Айрес. Але наша праця є постійна, ми маємо сходини, ми виховуємо дітей, юнаків, маємо вишколи виховників, маємо літні зимові табори. Так що наша праця не є колосально велика, але є постійна, і вже має місце в українській громаді в Буенос-Айрес. Тепер в Канаді є 7 осередок, що існують. Членство в Канаді більшості є рівномірне і досить не впадає, не підвищується, але пробуємо нове членство вписати в пласт тепер в Канаді, бо все повинно бути, навіть нова хвиля повинна долучитися до пласту в Канаді. Я взагалі народився, виріс у Львові, закінчив там школу середню, але потім приїхав до Америки, там живу, в Філадельфії зараз. І скажіть, будь ласка, який стан пласту в Сполучених Штатах? Ну, скажімо так, серед українців в діаспорі це один з найсильніших пластових організацій, але так як і в Україні, всюди, в принципі, мені здається, загальні, дуже подібні існують проблеми, що потрібно розвивати, розширювати, шукати виховників для дітей. Загалом ведеться постійна праця, є по станицях, є табори, кожного літа проводяться табори, є приріст, і багато допомагає нова хвиля, так звана четверта хвиля мігрантів, які їхні діти зараз вступають до пласту на рівні новацтва, тобто від 6 до 11 років, і то є добрий знак для майбутнього пласту в Америці. Скажіть нам дещо про стан пласту у Польщі. Чи пласт розпочався щойно тепер 20 років тому, чи він існував ще і давніше, нам цікаво знати. Якщо йдеться про пласт тепер, то в нас є приблизно 50 пластунів, що активних є, на жаль, трошки менше, але кожного року на пластові табори їздить до 30 новаків, тобто тих менших пластунів, і тих старших їдуть до 20. На останньому юнацькому таборі було 20 пластунів. Якщо йдеться, як почався пласт, ми святкуємо разом зі століттям пласту загального, ми будемо в Польщі святкувати 20-ліття відродження пласту в Польщі, тому що пласт розвивався у Львові, так, пам'ятаємо, що початково розвивався у Львові, а Львів через 20 років був в Польщі, так що тоді пласт діяв в Польщі, бо діяв у Львові, а відродився в Новій Польщі, власне, в 1990 році, так що будемо святкувати 20-ліття відродження пласту в Польщі. Та відзначуємо, якраз закінчуємо, відбулася найбільша акція, це джемборі, друге всеукраїнське. Пластове джемборі перше відбувалося ще в далекому 96-му, тепер відбулося друге, було 1200 пластунів, попри те, що воно відорганізовувалося дуже швидко, як відомо, в Україні економічна криза, а такі акції потребують величезних коштів, але навіть попри то пласт собі може дозволити організувати подібні акції з великими роботою, великою працею людей, які це хочуть зробити, але загалом 1200 учасників тільки юнацтва. Я думаю, це добрий результат, якщо б ми це організовували трошки довше, наприклад, рік, а не так, як організовують в Україні за 2 місяці, то я думаю, що юнацтво було б до 2500. А пласт в Україні є найбільшою організацією, найдієвішою організацією зі всіх молодечих. Це визнають неодноразово на рівні міністерства і уряду. Але я думаю, що ми ще можемо далеко-далеко рости і збільшуватися чисельно і якісно також. А яке загальне є членство пласту в Україні тепер? Ну, тут є дуже велике питання того, чи все членство звітується. Як ви знаєте, в пласті є завжди проблема з звітуваннями, але навіть ті, що прозвітувалися, це близько 5000, не менше 5000, це точно є. Але загалом по Україні є 130 осередків пласту від Львівської області до Донецької, від Криму до півночі до Чернігова. Всюди є осередки, більші, менші, десь менші, але загалом по цілій Україні осередки є.